У США ви можете отримати послуги з охорони здоров'я. Ваше агентство з розселення допоможе з оформленням документів, які дадуть змогу оплатити медичні послуги, і організує для вас першу зустріч у медичному закладі в США. Візьміть із собою на цю зустріч всі медичні записи й картку щеплень, аптеки, кабінети лікарів, клініки чи лікарні. Це ті місця, де ви можете отримати медичні послуги. Якщо ваша проблема є незначною чи звичною, зверніться до аптеки, щоб придбати ліки, які допоможуть вам лікуватися вдома. Ви можете пояснити свою проблему працівникам аптеки і вони допоможуть вам обрати правильне лікування. Якщо ви не можете лікувати своє захворювання вдома, зверніться до лікаря чи клініки. У разі виникнення невідкладної медичної ситуації зателефонуйте 911. Або зверніться до центру невідкладної допомоги або відділення швидкої допомоги лікарні. Деякі ліки потребують рецепта у той час як інші, ні. Рецепт це спеціальний дозвіл, який ви отримуєте в лікаря для купівлі ліків в аптеці. Багато ліків доступні без рецепта, проте є деякі, що потребують його. Повідомте в Міжнародній організації з міграції IOM або у вашому агентстві з розселення, якщо ви вже перебуваєте в США. Якщо у вас немає достатньої кількості ліків на перший місяць у США, медичні послуги в США можуть бути дорогими, проте існують способи оплати. Урядові програми оплачують витрати на лікування для біженців, які щойно прибули, а також для малозабезпечених людей, які відповідають умовам програм. Інші люди покладаються на приватне медичне страхування, щоб оплатити своє лікування. Ви маєте право отримувати медичні послуги вашою мовою. Кабінети лікарів і клініки мають перекладачів, які допоможуть вам зрозуміти медичних працівників і спілкуватися з ними, ставте запитання медичним працівникам, якщо ви щось не розумієте про вашу хворобу чи лікування, медичні послуги є конфіденційними. Ваш лікар, клініка чи аптека не можуть ділитися інформацією про ваше лікування з будь ким іншим, навіть із вашими рідними, без вашого дозволу.